Протягом минулої доби сили агресора продовжували здійснювати вогневі провокації щодо українських оборонців. На Луганському напрямку ворог за темної передоби декілька разів із 82-мм мінометів та озброєння БМП вів вогонь по наших позиціях у районі Новоолександрівки, а зі стрілецької зброї провокував українських захисників біля Станиці Луганської. Окрім того, наражаючи на безпеку цивільне населення, російські окупаційні війська підступно обстріляли околиці Кримського. Три міни калібру 120 мм розірвалися на ділянці місцевості у межах цього прифронтового села. За попередньою інформацією, потерпілих серед мирного населення немає. На Донецькому напрямку бойовики зі стрілецької зброї та великокалібрних кулеметів обстріляли наші опорні пункти в передмісті Авдіївки. На Приазов'ї зі стрілецької зброї противник порушував перемир'я поблизу Павлополя. Загалом за минулу добу зафіксовано 5 обстрілів оборонних укріплень сил АТО з боку російсько-окупаційних підрозділів. На жаль, унаслідок ворожих обстрілів загинув один український воїн, ще двоє наших оборонців отримали бойові травмування.